пробки чоколадні парті компанії «Кадок». А й часовий цікав це натуральне. Через що для салди парті поїсти? Так, пірміть, значить ясно. Керда Казістанця дінтріної нині ціні ді парті у нову чело, ну хват ціні іні мілянасти. Але те сум пінтру то ділуна ще бяцамя. Ті беск, дарщі дорезк, ламулцянь. Сейчас дорезь трансмиссию немножко в Индии мультимире, так. Тем не смес, как тем мульт, и швак с компетом. Дай сам вызов покупку. Livrareflori.md. Gestul contează.